Близько 12 години дня над трубою котельні з'явився дим. Це означає, що вона почала працювати та подавати тепло житловим будинкам та об'єктам соціальної сфери. На сьогоднішній день ми запустили третю котельну. Це 70 домів, 36-та школа і дитячий садик «Дюймовочка». Як зазначив Сергій Володимирович, із запуском котельні 35% житлового сектору міста теплом забезпечені. Це стало можливим завдяки титанічним зусиллям команди з представників ряду підприємств, міської влади та, звичайно ж, людей, які і вдень, і вночі впродовж кількох днів робили все можливе, аби подати тепло жителям міста. Шахта Краснолиманська во главі з генеральним директором Кисельовим. І тут на колосальні убитки по електроенергії, по очистці води. По подаче ее в город. Это теплосеть, которая тратит большие расходы на реагенты, на затраты газа, на дополнительную установку насосов. Это наш горводоканал, который с его многомиллионными убытками и находясь сейчас в бесплатных отпусках, люди бесплатно выходят на работу и делают все возможное для того, чтобы людям дать это тепло. У планах міської влади вже в суботу запустити ще котельню номер 9, потім 12. Але це стане можливим тільки за умови, якщо люди припинять розбирати воду і системи опалення. Дорогі жителі, це не шутки. Якщо у нас не буде води, у нас не буде тепла. Якщо не буде тепла, у нас не буде світу. І ми зараз повинні в нашій проблемі об'єднатися і зробити все можливе, щоб у нас було тепло. Це не зливати воду з системи. Аби не бути голослівним, Сергій Федоров пояснює, що води, яка подається вугільною компанією «Краснолуманська» реверсом із своїх свердловин, вистачає тільки на підтримку життєдіяльності котелень. Це лише 200 кубометрів на годину. Якщо люди розбиратимуть воду, вони зупиняться. Тепловики ж констатують, котельня працює при тиску у 3 атмосфери. І при розборі води прибори це показують. Якщо починається розбор води, або... еще какие-то действия по убою воды, то мы сразу видим. Если давление будет снижаться, то, соответственно, и котельная не сможет дальше работать. У свою чергу мешканці міста, принаймні ті, з ким сьогодні поспілкувалися, ініціативу влади підтримують. Если мы будем брать воду с отопления, то не будет толку ничего. Котельная будет замерзать, город замерзнет обратно, как было лет 3-4-5 назад, второй Алчевск. Вы же помните все, уважаемые мои жители города Родинского. Тож, якщо всі жителі Родинського поставляться до цього із розумінням, то місто вдасться пережити важкі часи. Якщо ж ні, то з настанням морозів тут може повторитися ситуація п'ятирічної давнини.